Вітання з Харківщини. Зараз ми в Валках. Близько 200 людей сьогодні приїхали за гуманітарною допомогою. Ми разом з керівництвом і громади, і району спілкуємось з громадянами, з мешканцями. Тут є і місцеві мешканці, і переселенці з різних районів Харківщини. І турбує і вчора, і сьогодні турбує одне питання по відновленню житла. Тоді я просто хочу ще раз прокомунікувати це питання. Законом України, який прийняла Верховна Рада про відновлення житла, запрацює орієнтовно 1 червня програма по відновленню знищеного чи пошкодженого житла. Як це буде працювати? Ще раз скажу, при міських радах створюється комісія. Люди реєструються там. Комісія встановлює факт знищеного або пошкодженого житла, визначають суму збитків. Потім держава виплачує кошти на карту громадянину. Ці кошти можна буде тільки витратити на ремонт, на заміну вікон або ще щось. І або на, якщо не підлягає відновленню, то на придбання нового житла. Завдання президента таке, щоб всі люди взиму зайшли в своє житло. Як місцева влада, скоріше за все, після цього закону самостійно вже не буде громадянам відновлювати їх особисті квартири або будинки, тому що місцевій владі потрібно буде робити там під'їзди, під'їзні шляхи, комунальні споруди різні, там трубопроводи і так далі. Оці кошти вони будуть витрачати на це. Тому по Харкову було дуже багато запитань. Я зв'язався з Ігорем Олександровичем Терєховим. Комісії зараз створюються. Я на цьому тижні ми з ним домовилися, що він дасть прив'язки до районів, до кого звертатися, контактні дані. З ним трошки спільно дамо цю інформацію, і люди будуть знати, до кого звертатися і як. От майже все. Якщо є питання по відновленню житлу, пишіть і прокомунікуємо це. Ось так у нас проходить видача допомоги. Все організовано, ділимо на дві команди по алфавіту. Перша частина одна наша співробітниця, друга частина інша. Називають по прізвищах, люди підходять оперативно. Вчора в Харкові 200 продуктових наборів для 200 родин видали. Зайняло це 1 годину. Працюємо далі. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!